сестри, у нас є ще прекрасна молитва. Просимо брата Сашу, сестру Ірину пройти. Вони хочуть, щоб церква звершила молитву за дитинку. В нашій церкві, П'ятидесятницькій церкві, за малих дітей звершують молитви. Молитва посвячення Богу, молитва про Божу охорону, молитва про те, щоб було Боже благословіння на розвиток дитинки, на ріст дитинки, щоб дитинка виросла на радість батькам, на радість церкви, на радість суспільству. А вже після 18 років, водне хрещення. Ми маленьких дітей не хрестимо. Ми так, як по Євангелії. Ісус 30 років прийняв водне хрещення. А маленьких дітей благословляє. Благословляє. Як ви назвали вашого ангела? Даниїл. Хай це добре ім'я він оправдає, правда? Буде такий перед Богом добрий, як Даниїл. І такий успішний і благословений, як Даниїл. Ой, як гарно дивиться. Було б гарно, як не проти Андрій Порфірович, він як старець Симеон помолився і благословив Даниїла. Будь ласка, підійдіть, а я вам мікрофон потримаю. Так добре буде? Дорогі друзі, браття і сестри. Великая сила в молитве святых людей. Если мы с любовью и с радостью предадим в руки Божьи вот этого младенца, папу и маму, чтобы оно росло для славы, для радости, мы не знаем о будущности. Может быть, это очень великий человек будет. И очень много зависит от того, как мы принесем его на руках веры пред лицом Господним. Если Господь благословит, оно будет здоровое, оно будет радостное, доставит радость папе и маме. А папа и мама должен позаботиться, правильно наставить по учению Иисуса Христа. Поэтому, дорогие друзья, закроем наши глаза. Мысленно станем пред лицом Иисуса Христа, чтобы мы духовно увидели Иисуса Христа и были уверены, что Бог их благословил. Помолимся.